У майбутньому, коли наші мізки помістять у банки, ці 8 годин здадуться нам змарнованими. Не хочу бути у банці. Хай мій мозок помістять у тіло андроїда. 2,5-метрового здоровання. Я з тобою. Я погодився, аби певність, що залишуся євреєм. Я мамі обіцяв. Гадаю, андроїду можна зробити обрізання. От тільки рабину треба обговорити це з виробником. А ще по суботах муситимеш вимикатись.